Він пройшов шлях від інженера до гендиректора конструкторського бюро «Південне». Написав понад 200 наукових публікацій, запатентував більше 50 винаходів, які застосовують у ракетно-космічних комплексах. Модернізував та розвивав ракетні та супутникові системи, серед яких «Дніпро», «Зеніт», «Морський» та «Наземний» старти. Олександр Дегтярьов налагодив і співпрацю з багатьма світовими компаніями та агентствами космічного профілю. Нині попрощатися з ним до будинку культури машинобудівників прийшли сотні дніпрян. Был как пружина в сложном часовом механизме космической отрасли. И этот его заряд этой пружины заставлял шевелиться весь механизм кооперации самого предприятия, международного сотрудничества, международных наших партнеров. Співробітники конструкторського бюро зізнаються, навіть не уявляють, як підприємство працюватиме без їхнього Дегтярьова. Був исключительный человек, исключительной доброты, великодушия. Он заботился всегда о людях, всегда у нас без задержек были зарплаты, и он как человек, он всем всегда помогал, беспокоился. Был очень коммуникабельный человек, болел за своё дело. То есть, конечно, Украина потеряла очень много с его смертью. Провів в останню путь Олександра Дегтярьова і президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що ця людина, чесно кажучи, достойна бути героєм України, тому що вважаю, що це дійсно патріот України, який прославляв не тільки Україну на пострадянському просторі, а у всьому світі. Я думаю, що я обов'язково підніму це питання. Видатного діяча космічної галузі України Олександра Дегтярьова поховали на Запорізькому кладовищі Дніпра. Галина Гусак, Євген Кодянцов, Open News, телеканал «Відкритий».